Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про головні події на теренах Дніпропетровщини розповідатиму я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Дніпропетровщина стала черговим регіоном, де виявили коронавірус. Знову блокпости. Правоохоронці перевіряють здоров'я всіх на в'їздах у місто. Підвези медика на роботу. Водії Дніпра допомагають лікарям. Режим онлайн. Життя мільйонів українців через карантин перейшло в інтернет. 10 нових випадків захворювання на коронавірус за останню добу в Україні. Відтепер інфікованих зареєстровано 26 осіб. Станом на 20 березня найбільша частина випадків, 15, припадає на Чернівецьку область. По одному в Івано-Франківській та Донецькій областях. 3 підтверджені випадки в Києві і по 2 в Київській, Житомирській та Дніпропетровській областях. Відтак, з 19 березня на мапі України з'явилася нова область, в якій офіційно підтверджене інфікування коронавірусом. Це Дніпропетровщина. Двоє захворілих – подружжя, яке нещодавно повернулося з Франції. Чоловіка та жінку, вік яких не розголошують, негайно ушпиталили до 21-ї міської інфекційної лікарні. Голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко запевнив, заклад обладнаний необхідною кількістю апаратів штучної вентиляції легень і має необхідний запас препаратів для лікування такої категорії пацієнтів. За хворими спостерігають уже 5-ту добу і відзначають, стан подружжя не погіршується. І наразі вони перебувають в інфекційних боксах, вони почуваються добре, задовільно. Температура невисока, ми постійно за ними слідкуємо і зараз відбувається контроль і дослідження, з ким контактували дані особи. Ще 9 підозр на коронавірус у Дніпропетровській області не підтвердилися. У 8 пацієнтів виявили звичайне ГРВІ і ще одного – грип, звітують в обласному департаменті охорони здоров'я. Нині всі під наглядом лікарів. Стан здоров'я задовільний. Усім пацієнтів надається відповідна медична допомога і стан захворювання оцінюється як середньої важкості, тобто перебувають в звичайних стаціонарних умовах. Кількість лабораторно підтверджених, це ще я кажу, додатково буде зростати, адже усі регіони майже України вже отримали нарешті те системи, не треба буде чекати 14 днів. Ситуація на контролі, паніки не повинно бути, приводу для паніки. Ми отримали першу партію експрес-тестів, виготовлену Інститутом молекулярної біології Національної академії наук України. У найближчі 48 годин очікуємо прибуття в Україну з Китаю. 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів, які будуть розподілені по всіх куточках України. 10 апаратів штучної вентиляції легень, 1 мільйон масок, які надійдуть в українські аптеки, 100 тисяч масок підвищеного захисту для лікарів і працівників поліції, 400 тисяч експрес-тестів та 10 тисяч літрів дезінфікуючої ріднини. У світі на 20 березня зареєстровано майже 250 тисяч випадків захворювання на коронавірус. Понад 86 тисяч людей вже одужали, в тому числі і перший із уражених українців. Про це стало відомо зранку 20 березня. В Україні є перша людина, яка одужала від коронавірусу. Сьогодні його виписують з лікарні і він повертається додому. В день 20 березня у Дніпропетровській області оголосили надзвичайну ситуацію. Відповідне рішення прийняли на позачерговому засіданні Регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Зокрема, планують посилити контроль за допомогою правоохоронців. Будемо жорстко слідкувати за всіми карантинними заходами по закриттю громадських заходів. Наші мешканці області мають дисципліновано слухати вказівки, які надаються нашим департаментом охорони здоров'я, службою надзвичайних ситуацій. І тому від сьогодні вже будемо працювати в дуже чіткому, жорсткому і послідовному режимі роботи.
Обласна влада вирішує і питання про спеціальний регламент роботи закладів, які торгують продуктами харчування. Невиправдане підняття цін на продукти харчування та товари підвищеного попиту називають неприпустимими. Також у зв'язку із введенням на Дніпропетровщині надзвичайної ситуації Державна податкова служба звертається до мешканців із проханням не відвідувати центри обслуговування платників. Послуги доступні онлайн на електронних сервісах Податкової служби України. Правоохоронці Дніпропетровщини встановили 21 блокпост на кордонах області та обласного центру. На пунктах пропуску поліцейські вимірюють температуру у всіх водіїв та пасажирів. На Солонянському пропускному пункті поліцейські разом із медиками та рятувальниками перевіряють самопочуття проїжджаючих. Безконтактними термометрами міряють температуру. Чергування на блокпостах цілодобове. Якщо виявлять симптоми, характерні для захворювання на коронавірус, то лікар запросить водія або пасажира до медичного пункту. Там пройдуть більш детальне обстеження. Пасажири, водії з транспорту виводяться. Наш працівник проводить дезінфекцію автомобіля як внутрі, так і снаружи. Я роблю огляд і визиваю нашу швидку допомогу. І тоді ми будемо ізолювати цих, з підозрою на коронавірус. Тому що, щоб виставити цей діагноз, треба, щоб були тести. Тестування проведеться, тоді є там коронавірус чи немає. Усі міжміські сполучення України зачинені на період карантину. Втім, трапляються випадки, коли режим намагаються порушити. Поліцейські стверджують, що не зареєстрували жодного випадку, щоб комусь вдалося перетнути кордон Дніпропетровщини. На даний час у нас не було зафіксовано ні одного випадку нелегального перевезення пасажирів. Ви самі бачили, що зараз у нас немає пасажироперевезень, рейсових взагалі немає, маршрутних транспортних засобів. І так ви бачите, що зараз випадків не було. Стас Коновалов, новини 9 каналу. У Дніпрі та Покрові почали курсувати автомобілі служби порятунку. Через гучномовці рятувальники нагадують містянам способи поширення коронавірусної інфекції та нагадують рекомендації, які допоможуть зберегти здоров'я в умовах карантину. Головна порада – не виходити на вулицю без нагальної потреби. У служби порятунку зазначають, такі автомобілі курсуватимуть вулицями всіх міст і районів Дніпропетровщини. Отже, почуєте, не лякайтеся, а просто послухайте. Шановні дніпряни та гості міста, служба порятунку звертається до вас із проханням дотримуватись заходів безпеки та режиму карантину через небезпеку поширення коронавірусу. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше ніж 2 метри та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх всім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією поширення коронавірусної інфекції. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя. 242 713 хворих на коронавірус у світі. Саме така статистика на 3-ю годину дня 20 березня. Як і раніше, лідирують Китай, Італія та Іран. Втім, зазначимо, в Китаї епідемія пішла на спад. Італія вже випередила Піднебесну за кількістю летальних випадків. 19 березня в містечку Романо-ді-Ломбардія в провінції Бергамо від коронавірусу померла громадянка України, мешканка Львівської області. Це другий випадок серед української громади в Італії. Які справи в інших країнах? Інформацію збирали наші журналісти. У Сполучених Штатах Америки за останню добу кількість хворих зросла на 3 тисячі. Тепер інфікованих більше 13 тисяч. Випадки ураження коронавірусом виявили в усіх 50 штатах. Для боротьби з пандемією влада США планує заручитися підтримкою військових. Тисячі службовців викликали до 27 штатів.
Великобританія, яка до останнього стійко наводила карантинні заходи, все ж таки почала вдаватися до більш суворих обмежень. З 19 березня у британській столиці зачинили 40 станцій метро. Втім, планів закривати Лондон для в'їзду-виїзду поки влада міста не має. Також з вечора 20 березня в королівстві закрили усі школи. Приблизно для 10% дітей, діти працівників медичної, правоохоронної та інших важливих сфер, заклади освіти будуть доступні. Їх не варто залишати зі старшими родичами, які є у групі ризику. Іспанія за кількістю хворих посідає четверте місце у світі. На 20 березня тут зафіксували майже 18 тисяч інфікованих. З офіційними даними найбільше постраждав Мадрид. На нього припадає третина усіх хворих. На п'ятий день карантину закриті всі заклади громадського харчування та розважальні заклади. Працюють лише аптеки, продуктові магазини і супермаркети. В них одночасно перебувати може невелика кількість, розповідає дніпрянка Вікторія Малиновська. Зараз вона працює в Барселоні. Паніки серед місцевих, каже, немає. Людям дозволено виходити на вулицю лише за продуктами, медикаментами або вигулювати домашню тварину. Тим, хто не може покидати житло, місцеві служби доставки, ліки та їжу привозять додому безкоштовно. За безсільну прогулянку правоохоронці обіцяють штрафувати. Якщо ти знаходишся на вулиці без однієї з цих причин, обіцяють штрафи від 500 до 2000 євро. Я, чесно кажучи, не чула ще про жодний штраф, але мого знайомого вже зупиняли на вулиці і виписали йому попередження. Громадський транспорт, розповідає Вікторія, працює у півсили. Пасажиропотік зменшився на 90%. Люди переважно намагаються працювати онлайн. А ще карантин утворив в Іспанії нову традицію – щовечірню. Всі люди виходять на балкони і аплодують на знак подяки лікарям, медпрацівникам, які зараз переживають складні часи. У Бразилії на честь солідарності з усіма країнами, які зіштовхнулися із пандемією, статую Христа в Ріо-де-Жанейро підсвітили прапорами різних країн та словами підтримки. «Підвези медика на роботу» – таку акцію організували у різних містах України, у тому числі і у Дніпрі. Через транспортні обмеження під час карантину багатьом медпрацівникам важко дістатися на роботу. Багато хто живе за межами міста і не має власного автомобіля. Та й просто зі спальних районів доїхати у час пік при карантинних обмеженнях дуже складно. Для них у соцмережах створили групи. Там збираються і водії, які можуть допомогти. Забрати людину у певний час з певної локації. Вранці 20 березня стоматологиня Галина Акатова у центрі Дніпра чекає на маршрутку, аби дістатися місця роботи. Обурюється, стоїть у черзі вже 20 хвилин, а до цього на силу виїхала з проспекта Поля. Маршруток ні, взагалі ні. Тролейбуси ходять, ну не дуже добре. Я не знаю, як мені зараз треба поїхати здати відчоти, поїхати на роботу, успіти. Я працюю на Фрунзенському, живу на Кірова. Я не знаю, як я буду добиратися. На таксі я не заробляю. Це ужасно. Тим більше, що я медик, я повинна бути на роботі. Я оказую неотложну допомогу людям. І люди йдуть за неотложною допомогою. Лікарі з власними авто приходять на допомогу колегам. Ірина Архіпова їздить із Підгороднього, тож запропонувала підхопити по дорозі колег. Їхати на роботу – це перша проблема, а з роботи уїхати – це більша проблема, тому що не у всіх робочий день закінчується одночасно. Лікар, з яким я сьогодні їхала, він каже, буду, мабуть, йти у відпустку. У соцмережах з'явилися групи допомоги медикам. Там вони пишуть, у який час, з якого місця їх треба забрати. Люди об'єднуються і допомагають лікарям і персоналу. Тим, хто не користується мережами, дизайнер Макс Гольдін пропонує чіпляти на рукава жовті позначки, аби водії могли легко розпізнавати медиків у натовпі. Крім того, якщо людина з жовтою позначкою стоятиме на зупинці громадського транспорту, інші пасажири пропускатимуть її у салон першою. Вішаємо жовту стрічку. Це може бути скотч, то може бути шарф, то може бути будь-який лоскут якогось матеріалу, котрий може відрізнити на нашому темному одязі її у натовпі.
Наразі відомо, що Міністерство охорони здоров'я і компанія Uber домовилися про безкоштовне перевезення лікарів на час карантину. Таксі буде доставляти до лікарень медиків, що задіяні у запобіганні та ліквідації коронавірусної інфекції. Домовленість передбачає усього 10 тисяч поїздок і працюватиме у містах, де функціонує сервіс Uber. Георгій Марков, Ольга Володимирова, Владислав Яценко, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Пакунок панікера або стратегічний запас Армагеддона. Так жартома називають продукти і товари, які сьогодні скуповують люди в усіх країнах, де панує коронавірус. Повірте, так не лише в Україні і точно не тільки в Дніпрі. Для американців предметом дефіциту може стати арахісове масло, для британців – пиво, для українців – гречка. І туалетний папір метуть з прилавків скрізь. Що справді варто запасати без шкоди для здоров'я? Адже замість вірусу можна заробити розлади шлунку та алергічні реакції. Відома дієтологиня Ксенія Фощій буде гостею програми «Пані та панове». Вона вийде в ефір в суботу об 11 годині. Але кілька порад процитуємо вже сьогодні. Що у нас не псується і дає нам багато білку? Це може бути консервація, там ті ж самі сердини, це може бути кілька, якась там, не знаю, м'ясо консервоване, тушковане. Тобто можна? Можна, але ж не до фанатизму, не скупати тоннами їжу і не створювати черги. Можна, наприклад, рис коричневий, можна те ж саме пшено, але не багато, тому що воно прогоркає досить швидко і воно стає вже не їстівне. Дуже поживні бобові. До речі, якщо ми беремо різні види квасолі, то біла квасоля, і вона зберігається краще, вона містить більше білку. Ще питання жиру, тому що жир нам треба кожного дня, і без нього ми довго не протягнемо. Ми беремо олії, ті, що холодного віджиму, не рафіновані, тому що я їх взагалі не раджу до використання. І це не варіант, що хай що-небудь або взагалі нічого. Є альтернативи. Альтернатива – це те ж саме оливкова олія. Альтернатива – це те ж саме олія конопляна. Вона більше теж зберігається. По великому рахунку це можуть бути горіхи, але невеликі кількості. Родзинки – так, але… Це цукор. Це цукор, так. Фініки, родзинки. Хай це буде курагація, хай це буде чорнослив. Також сіль. Радила би, тобто, якщо ви в морозилку таки закинули якесь м'ясо, і на випадок, якщо Армагеддон, щоб була сіль. А сушене м'ясо, до речі, можна? Сушене м'ясо, дивлячись яке, бо я переживаю за паразитарні інвазії. Це досить небезпечно. В маршрутці 10 людей, у трамвай чи тролейбус – 20. Такі обмеження у міському транспорті ввели на час карантину. Чи створює це незручності для містян і хто рахує кількість пасажирів? Дізнавався Влад Яценко. Транспортний колапс на житловому масиві «Парус-2» продовжується. Зараз ми можемо спостерігати, як більше сотні людей вишикувались у чергу, щоб дістатися місця роботи. Втім, карантинні обмеження незмінні. У транспорт беруть до 10 пасажирів. Я прийшла, була чек 150. Не знаю, як добиратися до роботи, во-первых. По 10 чоловік тільки беруть маршрутку. Ну, такі большая маршрутка, можна хоча б 20 чоловік брати. Розкажіть, будь ласка, скільки ви вже чекаєте? Два часа і 12 хвилин. Ну, смотрите, була очередь отсюда і до ломбарда. Аби запобігти поширенню коронавірусної інфекції, в українських містах ввели низку обмежень, в тому числі у транспорті. Наприклад, у маршрутці одночасно можуть їхати 10 осіб, у трамваї чи тролейбусі – 20. Випускова редакторка 9 каналу Надія Басіч вирішила обрати альтернативний шлях до роботи і обійтися без транспорту взагалі. Пішки вирушила з дому на вулиці Робочій до роботи на Січеславській набережній. Ну що, нехай експеримент почнеться. Я виходжу зі свого дому. Бачу, скільки засікаю час. І подивимося, за скільки я дійду до роботи. Google Maps мені каже, що я буду за годину 15 хвилин. Тож подивимося. Yeah.
Я хочу сказати, що Google Maps не бреше. І це все правда. На вулиці людей майже немає, тепло, і ти не відчуваєш оцього, не заражаєшся панікою, коли ти їдеш в транспорті і думаєш, так, а от він там заражений, а він заражений, ні. І навпаки, тут сонце, класно, в мене настрій дуже гарний, тому не панікуйте і гуляйте містом. Рухаємось до центру. Тут серед буднього дня на зупинці Мосіті людей небагато, але й ті іноді мають проблеми. В маршрутки поміщаються не всі. Старалася їхати, але от уже жду вторую маршрутку, до сих пор не можу уїхати. Водителі соблюдають жорстко правила і, в общем-то, невозможно уїхати. Буду ждать дальше. В час пик я не попадала, но утром, когда я еду на работу, нормально. Многие не соблюдают правила, поэтому, мне кажется, надо реально штрафовать и вести каких-то определенных людей, чтобы они контролировали это все. Саме таку людину ми зустріли на Європейській площі. Олександр працює диспетчером. Зараз він контролює, аби в автобусі не було більше 10 осіб. Каже, реакції бажаючих стати пасажирами різні. Некоторые возмущаются, некоторые с пониманием. Если эти меры потребны, то их потребно придерживаться на всем транспорте. А так как троллейбусы возят со стойлом ездить, стоячих людей, то смысл. Кондукторка трамваю номер 1 розповідає, іноді серед дня вагони можуть взагалі їздити порожніми. 20 людей на трамвай знаходиться не завжди. У нас просто взагалі нет людей. Вообще, вот один человек в каждом вагоне и все. Переживання убиточне, будемо старатися, не будемо падати духом, не будемо боліти, будемо оптимістами. Ми замічаємо, коли ми їдемо пусті вагони. Я думаю, це слишком, це треба відмінити. Це перегиб, звісно. Зараз ми на зупинці неподалік ринку Озерка, чекаємо на тролейбус. Як ми знаємо, то в тролейбус може поміститися лише 20 людей зараз за новими правилами. Цікаво, чи ми увійдемо в цю двадцятку. Зараз перевіримо. У тролейбусі зовсім небагато пасажирів, проте в час пік ситуація інша. Водій каже, не встигає рахувати кількість людей у тролейбусі. Пасажирам говоримо, що більше 10 не садитесь. Ну а там я ж не маю права виганяти їх. Не встигаєте контролювати, так? Ну, 3 двері. Скільки зайшло на 3-ю двері? Неізвісно. Скільки на 2-ю? На 1-ю я бачу, а там? Утром я їхала в 6 часов кругом Гагаріна, все нормально було. І зараз теж сіла і їду. А як ви думаєте, ці обмеження там по 10-20 людей, вони правильні? Це так? Ні, неправильно. А чому? А якщо буде 9 або 8, то же саме буде. Карантин вніс деякі корективи і у роботу 9 каналу. Наприклад, деякі працівники виконують свою роботу дистанційно. Також ми намагаємося кооперуватися групами в різних районах та доїжджати разом. Це, якщо сісти, просто подумати без паніки, це кожен працедавець взагалі може таке зробити. Журналіст має бути на місці звичайних людей, які мають менше інформації, наприклад, або менше можливостей доступу до інформації. Карантинні заходи, взагалі такі надзвичайні ситуації, вони одразу роблять акцент на тих проблемах, які є і в звичайному житті. Владислав Яценко, Стас Коновалов, Надія Бастіч, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Режим онлайн. Життя мільйонів українців на період карантину перейшло в інтернет. Більшість працівників, щоб не втрачати гроші, почали працювати з дому через інтернет. Все починаючи від нарад чиновників до занять йогою, навіть концерти активно транслюються в мережі. Є там і багато чого цікавого, щоб урізноманітнити своє дозвілля. Що саме, дивіться в сюжеті Станіслава Пивоноса. Чим зайняти себе на час карантину? Це питання завдяки інтернету вже не звучить чимось страшним, адже дозвілля можна знайти, не виходячи з дому. В мережі опинилися навіть бібліотеки та музеї, серед них і наш історичний музей імені Яворницького. Музейники пропонують кілька інтерактивних екскурсій, історичні 3D-фільми, а також щоденну вікторину в соцмережах. Питання стосується нашого регіону.
ми гарантуємо призи у вигляді сувенірної продукції та у вигляді екскурсій до музею, на театралізовані вечірні екскурсії, на ніч музеїв, але вже після того, як карантин завершиться. Національна скаутська організація України «Пласт» теж перейшла в мережу. Попри те, що скаутинг здебільшого сприймається як природа і мандри, головна її мета – всебічний розвиток дитини, пояснюють скаути. Теоретичні знання можна отримувати і вдома. Наразі лише у Дніпрі 120 таких онлайн-слухачів. Долучитися до платформи просто. У Фейсбуці є спільнота «Пластуй онлайн». Відтепер там щоденно заняття проводять досвідчені пластуни з різних куточків України. Вчора ми тільки запустились, стартували, і вже відбулося декілька занять. Для юнаків – це підлітки старше 12 і до 18 років. Ось у нас такий тут поруч сидить юнак. На яку тему було заняття вчора? Географічне орієнтування. Тобто розказували їм певні якісь теоретичні моменти. Також інтернет пропонує користувачам величезний потік розважального контенту, крім вже знайомих усім серіалів. Це безліч лекторіїв на різні теми, майстер-класи, йога, танцювальні стріми, трансляції вистав та концертів. Наприклад, 21 березня гурт «Мері Лінор» транслюватиме свій виступ. Початок о 8 вечора. Якщо кому не сидіться вдома, так це нам не сидіться. Мы готовимся к вечернему онлайн-концерту на Yellow Submarine. В 8 вечера собирайтесь, собирайте всех своих котов, бабушек, дедушек и готовьтесь слушать наш концерт. Всем привет! Дніпровський арт-клуб «Модуль» також не залишив місцевих митців без дозвілля. Музичний освітній проєкт «Модуль Лаб» навчає містян створювати власні треки в режимі онлайн. А просто зараз в них йде трансляція вечірки, яку влаштували спільно з радіо «Аристократи». Тож питання, чим себе зайняти на дні карантину, як мінімум, недоречне. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на вас чекає прогноз погоди, культурне меню та актуальне інтерв'ю. Моя гостя вийшла з-за комп'ютера і перервала урок німецької, щоб розповісти, як працювати онлайн і як не закрити мовну школу в період повного карантину. Не перемикайте, буде цікаво.